В нас зараз тільки дві операційних, і ми просто задихаємося, ми не справляємося. Дитячий хірург Юрій Богач сумою пишається водночас. Його відділення, каже, має найсучасніше обладнання для лікування пацієнтів, але розміщене у затісному старому приміщенні. Мені важко сказати, скільки років в цьому відділенні, адже можу одне сказати, що мене оперували в цьому відділенні. Котлован на будмайданчику поряд зі старим корпусом з'явився у 2018-му. Будівельники звели 9-поверхову споруду, розпочали оздоблювальні роботи всередині. Але півтора роки тому будівництво завмерло. Якщо б проектний термін, а це 4 роки, були виділені кошти, були знайдені джерела фінансування, то ми могли її в 339 мільйонів могли побудувати цю лікарню. Сьогодні 964 мільйони потрібно, щоб добудувати, але з них всього лише 200 мільйонів на будівельні роботи. Дмитро є пацієнтом обласної дитячої 3 зі своїх 5 років. Разом з мамою хлопчик проводить тут 2-3 місяці щороку, каже Анастасія Ясенчук. Якби була якась ігрова кімната, їм би було набагато цікавіше, спілкування було б якесь. В палаті теж хотілося б, звичайно, трохи кращого чогось, бо все ж таки, ну, часто лягаємо, ну, і все рівно вже воно не те. Чули, що там багато чого вже нового має для діток бути, цікавішого, дуже б хотіли, щоб швидше воно побудувалося. Світлана Васильєва працює санітаркою у хірургічному відділенні майже десятиліття. Каже, разом з пацієнтами і лікарями мріє про переїзд до нового корпусу. Тяжко прибирати, бо все старе, де новеньке, все тут де легше, а тут все старе, бачите, що вже дирки попротираються скоро. Я думаю, все-таки, що наші діди і батьки гідні більш комфортних умов. Ми стараємося все зробити для того, щоб їм було комфортно. Ну, але тут вже... За словами завідувача відділення, у хірургії, розраховані на 40 пацієнтів, можуть одночасно лікувати 60. Це погано і з медичної точки зору, і для комфорту пацієнтів, каже лікар. Ви бачите, в нас палати на 5 чоловік, і тут зазвичай на одному ліжку лежить мати і дитина. Тому хотілося б дбати не тільки про здоров'я їх, а про їх комфорт. Нового корпусу дитяча лікарня потребує кілька десятиліть, каже директорка закладу Лілія Брухнова. Нинішнім приміщенням вже понад півстоліття, і вони не відповідають сучасним вимогам до лікування. Вона потребує вже капітального ремонту, реконструкції, яка також передбачається після того, як буде зданий новий лікувально-діагностичний корпус. Хмельницька область – це єдина в Україні область, яка на сьогодні не має Хмельницької обласної дитячої лікарні, тої, на яку ми заслуговуємо, повноцінною з усіма напрямками і профілями. За 5 років, що минуло від початку будівництва нового корпусу, проєкт здорожчав утричі, каже замовник будівництва, директор КП «Архбудпроєкт» Володимир Сельський. Роботи на майданчику зупинилися, коли корпус був готовий майже на 80%. Інтернет проведений, силові освітлювальні кабеля прокладені, сигналізація, відеонагляд, зв'язок – все це проведено вже. Це практично все завершено. Менш всього зроблено в цокольному поверсі, тому що будівельники йшли, якби ремонт робили з верхніх поверхів донизу. Хірург Юрій Богач міг спостерігати за будівництвом нового корпусу просто з вікон свого відділення. Лікарі, подумки, облаштовували операційні, розставляли апаратуру і обладнання. Не кожна лікарня, навіть яка має гарне приміщення і гарну територію, не може похизуватись таким обладнанням. На жаль, таке обладнання в такій старій операційній. В новому корпусі нас очікує 6 операційних залів. Плановий блок складається з 5 операційних, де будуть вузькопрофільні операційні. Плюс у нас буде операційне майбутнє. Оце операційна, яка заточена на телемедицину. Тобто ми зможемо з операційною контактувати з нашими колегами, хоч з України, хоч за кордону. Востаннє будівельники були на майданчику взимку 22-го року, перед початком Великої війни. Будівництво, яке і до вторгнення відставало від графіку, призупинилося. Нині, щоб завершити оздоблювальні роботи у корпусі, за підрахунками замовника будівництва, потрібно 200 мільйонів гривень. А загалом на повне облаштування палат і операційних та переїзд лікарні – майже мільярд. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.